Відбулось чергове засідання виконавчого комітету під головуванням міського голови Сергія Нанка. Серед ключових питань, що розглядалися – затвердження плану роботи виконавчого комітету на четвертий квартал 2024 року. Документ визначає головні завдання та напрями розвитку міста на найближчі місяці. Також виконавчий комітет погодив місця для розміщення об'єктів торгівлі та підприємницької діяльності для місцевих підприємців. Окрему увагу приділили питанням житлово-комунального господарства. Було обговорено відключення від централізованого опалення та затвердження тарифів на теплову енергію. Тарифна комісія розглянула звернення комунального підприємства, рекомендує до прийняття тариф на послуги з теплопостачання, а саме для категорії населення. Тариф на теплову енергію становить 3769 гривень 13 копійок з такими складовими. Виробництво 2544 гривні 4 копійки, транспортування 1116 гривень 62 копійки, постачання теплової енергії 108 гривень 47 копійок. Але враховуючи діючі мораторії для категорії населення, протягом опалювального періоду наступного року буде застосований тариф від 28.02.2019 року і становити з ПДВ 2300 гривень 21 копійка. Для категорії бюджетні установи тариф на теплову енергію буде становити 5344 гривні 64 копійки з такими складовими. Виробництво 3913 гривень 96 копійок, транспортування теплової енергії 1322 гривні 21 копійка, постачання теплової енергії 108 гривень 47 копійок. Для категорії інші споживачі, юридичні особи, тариф на теплову енергію 5518 гривень 44 копійки з такими складовими. Виробництво 4065 гривень 8 копійок, транспортування теплової енергії 1344 гривні 89 копійок, постачання теплової енергії 108 гривень 47 копійок. Головне, що меморандум у нас є, так, для населення тариф на теплову енергію не зростуть, а залишиться на рівні 2019 року. Да. Тариф для населення потрібно прийняти для того, щоб отримувати різницю в тарифах наступного року. Також вже без камер на засіданні розглянули соціальні питання, зокрема захист неповнолітніх мешканців міста.